Звичайні люди, які роблять надзвичайні речі. Велика армія Координаційного центру допомоги воїнам АТО та їхнім родинам, яку вже четвертий рік очолює Вікторія Самойленко, стала номінантом волонтерської премії «Євромайдан СОС-2018». Центр був створений, щойно на Сході просвистіли перші кулі. Допомогу надають різну – від гуманітарки на передову до пошуку робочих місць для атовців. В українському домі у столиці відбулася п'ята ювілейна церемонія нагородження переможців конкурсу «Волонтерська премія Євромайдан СОС-2018». Всеукраїнська недержавна нагорода була заснована в 2014 році. Цьогоріч найчисленнішою категорією номінантів була допомога армії та постраждалим від війни на Сході. Саме в цій номінації відзначили криворізьку волонтерку. Я вважаю, що це не моя нагорода, це нагорода всіх тих людей, які разом зі мною допомагають, які разом об'єдналися в нашому місті заради допомоги, заради взаємодії. Було мені так приємно, що багато людей за мене голосували, підтримували, говорили теплі слова, вдячності, такі щирі. Ось це, мабуть, і є та нагорода моїй діяльності, діяльності всього колективу. За півдня люди віддали 350 голосів на користь Вікторії Самойленко. За словами самої волонтерки, вона – добродійка з дитинства. З волонтерськими погонами лише 4 роки. А сам центр деталі розширюється. І це вже не тільки допомога учасникам бойових дій, родинам загиблих, а й усім, хто її потребує – переселенцям, людям з особливими потребами. Виклики українському суспільству спонукають волонтерство крокувати в ногу з часом, наголошує Вікторія. Наразі ми створили штаб територіальної оборони буквально тиждень тому, коли розпочався воєнний стан. Хоч у нас в області він і не розпочався, не оголошений, але ж ми повинні бути готові до відсічі будь-якої агресії. Організатори щороку збирають волонтерів, аби сказати їм – ваша праця неоціненна. Тепла атмосфера, святковий концерт – усе для небайдужих, адже армія серця не воює, а допомагає іншим жити. Ірина Павленко, Микита Шевченко. Цей день.